Вітаю! Сьогодні на огляді Husqvarna 142. Швидка діагностика, без розборки. Як оприділити, чому бензопила сама газує і погано працює. А тоді вже думати, чи справитися самому, чи вести треба майстерню. З чого треба почати першим? Перше ми починаємо з провірки на підшипники, на це чи немає ходу. Підпускаємо пилку до столу і рухаємо. Защеплення саме отак беремо, не за зірочку, а за щеплення. От тут є мінімальний вже хід. Якщо буде розбитий підшипник, він буває розбивається по колу, так по резинці, буває сам підшипник. Тобто бензопила буде тягнути повітря і через це погано працювати. Друге, на що треба звернути увагу, це провірити сам цей патрубок, який тут стоїть від перегородки. Вони дуже часто рвуться. Покажу приклад. Ось є такий патрубок великий, тут він тріснутий. Якщо він трісне, бензопилка буде сама газувати. Ви карбюратор не виставите, так як йде підсос повітря через нього. Також є ще отакий маленький патрубочок. Він також тріскає. Тут він не тріснутий, просто зігнутий, плюснутий. Але переважно тріскає оцей маленький патрубок. Не великий, а маленький. Великий дуже рідкісно тріскає. Щоб його перевірити, можна взяти ліхтарик і посвітити сюди. Зараз дивимося. Так, видно. Звідси буде видно. Ось. Ось він, зелений патрубочок. Як його провірити? Можна взяти звичайну тоненьку викрутку, довгу, та просто так поковиряти. Зараз покажу як. Беремо, наприклад, таку викрутку, можна довшу і тоньшу. І натискаємо просто легенько на нього і так відводимо вниз. Він буде підходити, віддиратися. Ще часто буває в таких бензопилках. Бензопилка працює, нагрівається, ви її заглушуєте і ви її завести вже неможливо. Часта причина виробітка циліндра. Як провірити циліндр? У мене вже є відео по інших бензопилах і мотокосах. Покажу, що тут. В Husqvarna часто виробляється не на виході вихлопу, дуже рідко виробляється звідти, а виробляється прямо зверху під свічкою. Це дуже добре видно. Зараз покажу ближче. Знаю, чи буде видно. Видно. Ось зараз зняв камеру. Ота біла полоска, от то, що ви бачите, погано зараз фокусується, просто темно, не можу добре посвітити. Оце є біла виробітка. Через неї бензопилка буде нагріватися та
не буде виключатися, не зможете її завести на гарячу через цю білу полоску. Все. Це найважливіше, що потрібно знати про 142 Husqvarna. Перше це підшипники перевіряємо, друге перевіряємо патрубок, чи немає він тріщини один другий. І на циліндр. Якщо газує, це основне патрубок та підшипник. Тут вже дивіться самі, якщо справитесь самі, можете розбирати, ремонтувати, якщо ні, це обов'язково звернутися потрібно до майстерні і щоб цю помилку забрали, відремонтували. Бо якщо будете працювати на високих обертах, без холостого ходу, бензопилка швидко перегрівається і циліндр також перегріється, тобто сплавиться поршень і поцарапає циліндр. Це вже набагато буде дорожчий ремонт, чим просто замінити підшипники, сальники, можливо кільце підкинути, чи патрубок, чим повністю мотор. Також, якщо у вас є мотокоса чи бензопила, переходьте на канал, дивіться, там є також цікаве відео. А для тих, кому відео сподобалось, підтримайте канал лайком та підписуйтесь на канал.